Вітам! Слово дня! І сьогодні ми спробуємо розібратися з польськими числівниками. З одного боку, все ніби просто. Раз, два, три, і по-польську лічиш ти. Але саме польські числівники чомусь доводять до головного болю більшість учнів. Але не нас. До речі, а ви знаєте, що найдовше польське слово має 173 букви і складається з числівників? А звучить воно так. 999 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 999 літні! Уф, вийшло. Чесно кажучи, навіть бусь його перекладати. Хоча, якщо підходити з розумом, то найскладніше вивчити перших 10 цифр. А далі знати кілька простих закономірностей і по справі. А щоб запам'ятати першу десятку, можна скористатися відомою польською лічилкою. 1-2 – Яцек ма. 3-4 – смачне сере. 5-6 – хчав є з'їсть. 7-8 – споткав Зоші. 9-10 – сховав кишень. А тепер увага! Це все просто, як 2 плюс 2 – 4. Додаємо «наще» і виходить. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і так далі. Просто, як барщ. А далі теж не складно. Достатньо запам'ятати слово «два дєща». Далі заготовочку «дєщі», «три дєщі» і «чотири дєщі». А далі за текстом 50, 60, 70, 80, 90 і найтрудніше польське слово 100. І ще трохи. Для сотень запам'ятовуємо слово 200, а далі знов абракадабра. 300, 400 і 500, 600, 700. 800, 900, ніби абракадабра, а як просто. Майя. І тепер вас не злякає жодна продавщиця у Польщі. Вона вам 368, а ви їй, ну ясно, і 50% знижки. Więc życzę вам, аби все в житті було так і просто, як польська математика. До побачення.